Не можна ані пройти, ані проїхати, каже жителька селища Балабине, що у Запорізькому районі, Тетяна Погоріла, про дорогу на вулиці Низовій. Розповідає, її сильно розмило після дощів 2 місяці тому. Тому що всі стіки з Балабинські течуть до нас сюди, на низ. Заливає і двір, і вимиває рівчаки такі, що не можна не виїхати ні машинами, ні внукам велосипедами, ні пройтись. Ми вже ж тут не молоді. І є у нас малі дітки, які на колясках. Дуже впадали діти, травмувались дуже на велосипедах. Машини теж, і днище там син майже пробив. Жителька цієї ж вулиці Людмила Косілова каже, всі, хто приїжджає до неї у гості, залишають машини вулицею вище, адже бояться пошкодити автівки. Ці, хто приїжджають просто так, вони залишають машину там за поворотом і спускаються в ці. Дитина до мене приходить, внучка, каже, бабушка, чого ти собі вибрала таке місце жити, щоб к тобі не приїдеш велосипедом? Допоможіть нам з асфальтом, беушним, не новим ми просимо. Допоможіть нам зробити, щоб можна було виїжджати і люди не боялися зламати ногу, чи не боялися побити свої машини. Через ями тут не може проїхати і швидка, розповідає Тетяна Погоріла. Каже, був випадок, коли сусіду стало зле, але машина під'їхати не могла і зупинилась вулицею вище. Збирали всіх чоловіків і наложили його там чи на двері, я не пам'ятаю, на який то щит. І оце, не знаю, чоловік, напевно, 7 їх чи скільки. Поки ж зібрали всю вулицю, можна й померти було, поки донесли до скорої, до швидкої допомоги. Неможливо тут проїхати із дитячим візочком. Доводиться його піднімати та вивертати колеса, каже жителька селища Балабине Віталіна Телечко. Дуже тяжко. Колеса можна зламати. Дитину пристегувати в обов'язковому порядку, тому що може випасти. Та й взагалі дуже тяжко добиратися сюди. Ще й дороги такі, просто ужас. Падали чи дитина не падала? Коляска переворачувалась, але, слава Богу, дитина не падала. Було таке, що прям на бок переворачувалась. Тетяна Погоріла розповідає, проблему намагались вирішити самотужки, возили каміння та щебінь і засипали ями. Однак при першому дощі все вимивало. Як тільки дощі пройшли, низ усі отводи, всі сюди, з усіх країв, з дороги, з усього, тече тут таке море, океан. Просто це жах. Неодноразово, звісно, обращалися і до місцевої влади, а візі нині там. Голова Кушугумської територіальної громади Володимир Сосуновський каже, про проблему з дорогою на вулиці Низовій знає. Місяць назад у нас було велике підтоплення, да? Ми всі знаємо, там стояла вода. Вода стояла там по коліна. Тобто ми ждемо повністю, коли вона підсухне, будуть дожді, і потім щось будемо робити в межах видатках нашого бюджету. Підсипемо для проїзду буде. Я думаю, що за неділю ми зробимо це. Ми це питання підсипемо, там, да, обстежимо, все буде нормально. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.